Донецькі троянди на автобусі означають одне – приїхав Олімпік. Але не на футбольні спаринги, навіть не на турнір з пінг-понгу. Адже ось гравці у штатському, а за мить вже у камуфляжі. Попереду у них пейнтбол, а отже саме час знайти собі жертву. Я прийшов сюди за Шахабом, він моя головна ціль. Звісно, я його не боюся, голкіпери взагалі нічого не бояться. Скільки штраф за влучання в керівника клубу? Ніскільки, всі рівні. Пропустити таку подію від у журналу Yellow аж ніяк не міг. Тож ми приєднуємося до протистояння. На локації вже все готово. Маски, зброя на місці. Коротенький інструктаж усі слухали уважно. Аж надто Шахаб. Але ми попередимо його додатково. Do you know that BTM is going... Шахабе, BTM сказав, що полюватиме виключно на тебе. Це навряд, ми ж в одній команді. Тоді стережися вогню по своїм. Оближ, він не наважиться наражати себе на таку небезпеку. Бо хто прийде з мечем, від меча і загине. У світлому камуфляжі – гравці, у темному – вболівальники. Для них сьогодні особливий день і особливий шанс, адже у суперниках суцільні пейнтбольні новачки у кумедно заправлених штанах. Я лично не грав. Не страшно? Ні, звісно, ні. Та зараз хто там паси в ігрі не дає, зараз будемо там это, по хільчикам стріляти, щоб головне не в голову. Міні-рушниці заряджені, поїхали. Правила прості. У кого влучають – вилітає. Бувають і зовсім прикрі хедшоти. Перший раунд за футболістами. На самом деле, это настоящая фаталити. Меня Шахаб снял. То ви тепер за Шахаба не вболівайте. Сейчас только одна ненависть в плане этой игры. А ось і наша черга. Вриваємося в зарубу. Ну і як вам відмовити в насолоді, подивитися на це від першої особи. Вон вони, футболісти. Зараз будемо в них стріляти. О, зброя на рахунку, по-моєму. Але вона вже вся рожева. Влучив! Аут, аут, аут! Це було потужно. Знову гравці перемогли, але тепер не без втрат. А це що таке? Мене хтось вбив. Третій особливий раунд. Беті, не підведи. Сильно, брат, давай. Базука. Андрюшка, голкіпер. It's very dangerous. Зараз подивимось, що воно той BTM не знімає. Зброю можна випустити з рук, а от камеру в жодному разі. Hey, my friend! Час Шахаба настав. Шах, іди на інтерв'ю. А ми попереджали. Шахабе, у тебе травма? Ні, але це боляче. Бетті підставив мене. Помсту подали швидко, час ділитися враженнями. Емоції просто зашкалюють, бігаєш, дійсно як в комп'ютерній грі якісь. Ну, дуже сподобалось. Чуть больно, але нічого страшного, так що треба деколи получити, щоб потім гравати. Хто цей негідник? Хто зробив вам боляче? Ой, по-моєму, якась дівчинка з болівальників. Оце тімбілдинг і настрій потім на цілий день. Олімпік!